Дуже агресивний префлоп, тому я просто зіграю під нього лімпко. Він один раз крутить. Вау, королі, показав. Ну, 60 на 40 в його. Зараз подивимось, як спрацює. Ну, спрацював в його бік. Ну, це кулер, при тому потрібно ще додати інформацію про те, що в нього тут може бути якась дама 7. Ну, це факт. Наразі виграв з королями проти моєї туз-дами. Тобто йому непогано складається. Зараз подивимось, що в нього. Давай одразу потиснемо один, щоб не... Та нічого собі, як він тис збирає. Ну, я можу зробити. Знову кулер. Знову кулер, і він виграв. Тобто, ну, насправді виграти не так просто. Мені не вдається. Тобто, знову це 60 на 40. 10-9-6. Я побачив, що ви думаєте, 7-8. Опонента. Наразі ВВ-10 перемагає, так? Це просто... Боже, ну тобто... Це просто неймовірно. Ну дай піку хоча. То як то кажуть, раз зі стритом. Ну тобто в динаміці так воно легко зрозуміти. Він виграв вже просто неймовірну кількість овинів. Проте ми почекаємо. У мене є час, не знаю як в нього. Сподіваюсь, в нього також є. Подивимось, тобто, сподіваюся, що тут нічого такого серйозного, бо кожного разу, коли я ставив всі свої фішки всередину, ну, тут в мене є шанси. Хоча про що я кажу? На десятка даємо стрі... О, ну слухай, давай подивимось на рівер, 32%, окей. Я прорую йому все. Гаразд. Але це ж питання часу, правильно? Тобто це... може бути вічно, сподіваюсь. Якось так. Давай натиснемо 3. Цікаво, що буде. Знову сет. Це третій чи четвертий? Тобто, жодного разу в мене на тюрні не було шансів. Це знову 60 на 40, якщо що. І знову він хітає сет. Неймовірно. Неймовірно. Прямий пуш зіграв снеп коло, ну що, о, нема націю. Ну що, є шанс, ну він один раз крутить, дай сета. Та ну просто капець. Це п'ятий овин поспіль, він виграє. Коротше, 30 тисяч він в овинах виграв в мене за ну, такий короткий, дуже короткий проміжок часу. З мого боку буде помилка, якщо я натисну коло просто. Та боже, ну. Ну, це кумедно, реально. Тобто, я отримую багато фолдів тут, але... Мені супер не щастить, насправді. Ну, причому я наразі поїхав, краще б я проти стрита поїхав. У мене 16% було на перемогу. Це конкретний стіл, оце НТ-100 доларів. У мене є голий балет. Це наче голий пістолет. Ну так. Ну наче все. Ну те, щоб я всіх переміг, я програв. Я за цим столом програв багато.